Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів. Містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Катя, Богдан, ми всі вас знаємо, тому що ви вже були на проєкті «Танцюють всі». О, непогано, друзі. Класно. Він щойно зробив таку штучку, яка не така і проста. Богдан був учасником, я була хореографкою, і там... Народився наш дует. Суперфіналіст нашого проєкту Богдан і хореографка Катерина Білявська. Зустрічайте. Вона така, обертається. Завтра мене попросили станцювати, а ти не хочеш зі мною станцювати? А я такий, а вже ж. А для мене Катя Білявська – це щось. Ну, Катя Білявська. Це для мене було неабиякою честю станцювати з Катею. Я добре відчуваю людей за енергетикою. Для мене дуже важливі людські риси у партнері, бо це насамперед психологія. Це як платформа для гарної якісної роботи. Мені Бодя одразу зайшов. Я зрозуміла, дружитимемо. Мені дуже комфортно працювати, завжди було. У нас ніколи не було ж конфліктів у нас? Ні. Зараз, я так розумію, по вашому гриму і по вашому одягу, що ви танцюєте разом. Ми працюємо в одному, ми орендуємо одні й ті самі зали. Виходить, що судимо одні й ті самі конкурси, тому ми... А ще в нас по батькові однакове. Так, Ігорович. Ігорівна. Катерина Ігорівна, Богдан Ігорович. Братик. Ви вже танцівники з досвідом. І нам цікаво, які у вас очікування зараз. Це новий формат проєкту, на якому ми не були. Це перший формат в Україні такого плану. Можна сказати, що це ваше перше таке дуетне змагання? Як змагання? Як змагання, так. Це лячно, звісно, трохи лячно. Такий мандраж всередині, він не дає нам залишатися черствими, цинічними. Це насправді, на мій погляд, краще, ніж ми б такі. Та начхати. Наче ми взагалі не переймаємося. Байдужі. Ми такі круті. Можливо, саме це і означало б, що у нашому розвиткові крапка. Тобто край нам уже, ну, можна завершувати. Якщо ти вважаєш, що ти аж такий крутий, треба завершувати. У вас такі цікаві малюнки на обличчі. Я так розумію, це теж малюнки, да? Мультиетнічний номер, побудований на різних етнічних культурах, і музика, і татуювання. Тобто там ми взяли одне, там інше, і створили такі образи. Ми довго думали щодо музики, і музику ми написали самі. Ми прийшли до саунд-продюсерів зі своєю ідеєю, зі своєю мелодією в голові. Наспівали, настукали, от нам треба отак. Довго співали, довго стукотіли. Так, і... Вийшов трек, під яким ми сьогодні будемо виступати. Покажи, як ти підіймаєш Катрусю на руки та давай неси на сцену. І бігом на сцену. Біжу. Не стримуй себе, танцюй життя. А сила волі – це твоє натхнення та драйв. Карпатська джерельна. Доторкнись до молодості. Thank you.
Щоб вийти на цю сцену, ми витратили дуже багато себе. Всередині. 100%. Енергетично. І переступили через оце. Ну, ви ж уже були учасниками. Хочеться не виправдовувати сподівання чиїсь, а підвищувати планку в своїх очах насамперед і кайфувати від того, що ми робимо. Три категорії учасників вже довели, що в нашій країні танцюють всі. Адже танці – це життя та неймовірні емоції. Це те, що дарує вам талант та сила волі.